Закарпатської обласної Подкарпато-Русинської общество Кирила і Мефодія перед началом виборів, перед началом тої кампанії прийняло рішення обратитися до виборців і до кандидатів на виборах, щоб як ніколи раніше тепер взяли на себе відповідальність за будущі судьби нашої держави. У тексті, зокрема, так написано: «Чистовані, уважаємі люди, просимо вас поникати із правової точки зору на те, що ся творить у державі, де явно проявляється узурпація чиновниками власти, катастрофічне подорожання жизни, всенародна, може і запланована збіднілость граждан, розгон людей із родних земель у Європу і по світу, безцеремонне гонення дома віруючих Української православної церкви із захватами їх храмів, з публічним висміянням їх над їх правами у средствах масової інформації і на телевізії. Обвиняючи безосновательно православних канонічної церкви у всіх угрозах для держави, власть сознательно розв'язала руки на насильственні дії проти православних граждан, уличним радикалам у масках, котрі дійствують согласно відкритої інформації, чи то при поддержці, чи то при попустительстві СБУ. Така політика власних мужей уже привела до утрати території України, починаючи із Ющенка, при котрому ми втратили остров Зміїний, то 12 тисяч квадратних кілометрів території, акваторія моря, багата на нафту, на газ. І вже при Порошенкові утрата Крима і багатої природними багатствами неконтролюємої нині території на Востоці. Власть України довела свої діяння до штучних конфліктів з усіма сусідніми державами і грубо посягнула на права всіх національних меншин у держави, в тому числі на права і свободи русинського народу Закарпаття, создаючи, як нам видиться, запланований цинічний роздор між гражданами по принципу «розділяй і властвуй». У цьому протиправному хаосі доводимо до відома всіх тот факт, що народ русинов Закарпаття, як граждани своєї держави, більшинством православних канонічної Української православної церкви давно признаний у міжнародному правовому полю і в 22 державах світа. Русини признані не лише як населення, але й як народ русинов, котрий жиє іздавна на юг від Карпат, і що іменно з цим статусом і з цим текстом зафіксований наш статус в міжнародних договорах. Признані русини із 10 сентября 19 года 57 державами і з національністю, і з Республікою Подкарпатська Русь у составі Чехословакії. Це стало, по правді, скорше, чимся проявила на світ Сталінсько-комуністична Українська Радянська Соціалістична Республіка у 22-му році, тобто через 3 роки. УССР молодша від Подкарпатської Русі на 3 роки. Тоді у нас ще була без Польської Галиції, без Буковини, без Крима, без Закарпаття, Подкарпатської Русі, котре вийшло у состав УССР лише після війни 21 января 1946 року. А ми нині видимо, що наші русини проголосували в'єдно з людьми, жителями Закарпаття, 92,5% за Україну і тим самим стали державотворчим народом для України. Не лише просто національність, яка случайно зайшла на територію сію. Русини Закарпаття – державотворчий народ, котрий і создав державу Україну уєдно з українцями, руськими, білорусами, мадярами 1 декабря 1991 року. Шкода, звісно, що за всі роки незалежної України ми падемо вниз, і наш народ тепер став один з найбідніших у Європі. Ну і це швидко може поправити, якщо ми тепер підемо на вибори і
з високою організацією виберемо настоящих людей, добрих людей, які би могли поправити ситуацію у нашій державі. Мирне співжиття наших граждан зависить і від нас. В удачних виборах і в признанні прав усіх народів нашої держави, в тому числі і государство образуючого народу Русиного Закарпаття, путем волевиявлення на виборах. Так примерно звучить обращення в оригіналі у русинському язикові общества Кирила і Мефодія. Це означає, що ми якби наперед хочемо попросити всіх, і кандидатів на вибори, і виборців подумати. У нас уже часу не є. У нас може бути остання попитка сохранити державу, єдинство держави, благодаря тому, що на виборах прийдуть нові люди, які би боліли за державу, за рівноправ'я між гражданами, і щоб держава була дійсно соціально направлена, переживала би за всіх людей, а не радувала бися, що почти 5 мільйонів людей в один бік, 5 мільйонів в другий бік покинули державу. Це катастрофа, і її можемо змінити путем активної участі у майбутніх виборах.